мною такого проєктного менеджера стоїть цілий колектив людей. Це юристи, адвокати, бухгалтера, економісти, виконропи, проєктанти, енергоаудитори, спеціалісти. Такий проєктний менеджер, якщо не знає відповідь на якісь питання, він його швидко може віднайти. Він може запитати в колегу. Коротко дуже розібратися, якщо що таке проєкт, в різних варіаціях звучить по-різному. Але в короткостроковій перспективі це унікальна безліч взаємозалежних робіт, обумовлених датою старту, датою закінчення, конкретними цілями, визначений бюджет і ресурси, за рахунок чого це має відбутися. Проєктний менеджер саме це і визначає. Все починається з енергоаудиту, на якому проєктний менеджер допоможе підібрати правильних енергоаудиторів, які швидко, якісно виконують енергоаудит, оцінити їх портфоліо, сформулювати всі вимоги ВСВБ, розвивати кожен пункт програми. Наступним етапом є проєктування. Проєктування – процес дуже складний, завдяки тому, точніше не завдяки, через те, що мова проєктантів, енергоаудиторів і звичайних людей – це три різні мови. До прикладу, для енергоаудитора висота поверху – це висота від підлоги до стелі. Для проєктанта – це від підлоги одного поверху до підлоги іншого поверху. Дві різні висоти. Для енергоаудитора площа стін – це площа внутрішніх стін, що межують зовнішнім середовищем. Для проєктанта – це площа зовнішніх стін. Це теж дві різні цифри. Оце все зводить до купи проєктний менеджер. Крім того, всі бояться слова кредиту. Хороший проєктний менеджер знає, як залучити не тільки кредитування, а й додаткові ресурси, можливості проєкту, можливості місцевих програм, можливості обласних програм. Є додаткові можливості фінансування від міжнародних донорів. Є можливість торгуватися з банками за відсотки, відтермінування. Це все питання перемовин. При виконанні робіт з'являються одразу купа підрядників. Виконувати роботу готові всі. Ну, це здається просто. Хоча за фондом є дуже багато вимог, до яких не кожен підрядник готовий. Такі підрядники цього вам точно не зроблять. І такі не зроблять. Проконтролювати всі етапи будівельних робіт може також проєктний менеджер, якщо він має відповідну кваліфікацію. Підібрати підрядників, проаналізувати портфоліо, підібрати фахових спеціалістів, скласти календарний графік виконання робіт, проконтролювати якість виконання і дотримання цих робіт, проконтролювати якість матеріалів. Елементарно, зважити той самий пінопласт, перевірити плотність вати, яка привозиться на об'єкти. Це все може зробити проєктний менеджер і взяти на себе за це відповідальність згідно договору. І далі цікавий етап – верифікація робіт. До етапу верифікації ви маєте мати всі документи на руках, всі сертифікати на руках, підготувати їх, правильно оформити і подати. З цим також ми можемо допомогти. Ну а далі для ОСБ, по суті, наступає безкоштовно. Ну, це безплатно? Ні, це коштує гроші. Але є одна маленька деталь. Такі послуги компенсовує фонд енергоефективності 70% вартості послуг. Під час залучення проєктного менеджера ви більше зекономите на матеріалах, коли підберете якісні матеріали. Ви не втратите ні в чому. Тому що ми працюємо напряму з постачальниками матеріалів, не з будівельними компаніями, не з проміжними базами і так далі. Є можливість залучати матеріали по об'єктній ціні, по тій ціні, по якій їх отримують забудовники. Не купляти їх десь в будівельній магазині. І саме головне – подальший супровід ОСББ. Тому що при хороші матеріали і хороші підрядники забезпечують додаткову гарантію. Це може бути дуже дотривала гарантія. До 25 років. Тільки тоді матеріали приблизно на 10% дорожчі. Це професійна лінійка матеріалів, яка може використовуватися. ОСББ вибирає постачання матеріалів, тип матеріалів вибирає підрядник. Ви можете залучити найкращих спеціалістів, ви можете залучити вплив до європейських проєктантів. 70% бере на себе фонд. Це не так дорого, як вам здається. Мої контакти, мене звати Валерій Максюденко, компанія Абенсон, місто Івано-Франківськ. Що саме головне, коронавірус навчив нас всіх працювати віддалено. На сьогоднішній день варто тільки взяти документи, подати запит, запитати і отримати конкретні відповіді, конкретні розрахунки, конкретні вартості. Це все дуже просто. Є телефони всіх представників АІФСІ, представників компаній, ПРООН, представників компаній. Просто не
не бійтесь питати. Тому що буквально вчора ми були в Костополі в банку, говорили про кредит. Говорив, був дещо шокований. Ну, коли я почав питати банк про зменшення відсотків і збільшення відтермінування сплати тіла кредиту. Все дуже просто. Це є ринок, на якому працюють різні банки. Якщо в банках різні умови, значить з кожним можна торгуватися. Бо ви вибираєте банк. Банки зацікавлені вас залучити.